5 тисяч один новонароджений може народитися з гемофілією, хлопчик. А поширеність цього захворювання 1 на 12 тисяч. За потребою все рівно треба контролювати епізоди кровотеч. І тут використовуються препарати обхідної дії. Всі ви знаєте препарат рекомбінантний 7А-фактор, тобто всі ви знаєте Новосевен, який використовують у цих хворих, або концентрат протурбінного комплексу, який також можна використовувати цих хворих для припинки кровотеч. Короткотривала профілактика для контролю гемостазу або хірургічних втручань. Тут також йде або Новосевен, поки що в нас нічого іншого немає, рекомбінантний 7, або фейба, концентрат протурбінного комплексу. Довгострокова профілактика, щоб зменшити частоту епізодів, все-таки може бути таке лікування препаратами обхідної дії. І ми робили декілька діточок, ми взяли на довгострокову профілактику фейбою, і навіть у 2 з них інгібітор зовсім пішов, але ми їх рано виявили, розумієте, це також дуже-дуже важливо. Загальна ефективність препаратів шунтуючої дії, якщо ви подивитесь, то всі кровотечі і при лікуванні на вимогу, і при профілактиці. Все рівно кровотечі є. Тобто, якби ми, трошки менше при профілактиці, як ви бачите, але все рівно кровотечі є, і це залишається невирішеною проблемою. Тому я хочу такий от слайд, він мені подобається, не знаю, може ще, мені здається, всі його люблять. От якщо ви подивитесь, то яка роль все-таки профілактики в лікуванні гемофілії, наскільки вона важлива. От покоління, це американські дані, от покоління пацієнтів з 58-75 року народження, це чоловіки в Америці, і покоління, яке вже 83-92 рік, також покоління. Дивіться, яка різниця в інвалідизації. Бачите, там 37,8%. І далі, наступне покоління, коли вже з'явились препарати, інвалідність зовсім інша, просто в декілька разів, 7 разів менше. І, звичайно, з цього випливають всі інші показники. Працевлаштування, лікарняний, обмеження активності, періодична потреба. Всі оці показники значно кращі уже у більш молодого покоління в країні, яка досить добре забезпечена. І тому, на жаль, у нас, я думаю, що майже всі пацієнти мають інвалідність, да? Дорослі я маю на увазі, так? Але, на жаль, і діти ж мають інвалідність, розумієте? Це якби такий для нас, мені здається, такий дефект в тому, що ми все-таки недостатньо забезпечуємо їх лікування. І ми повинні все-таки такі основні висновки зробити, що гемофілія призводить до значної захворюваності, втрати працездатності і скорочення очікуваності навіть тривалості життя. Тому лікування гемофілії значно покращилось за останні роки, але все ще існують важливі проблеми, які ми з вами вже назвали. Це інгібітор, це дотримання все-таки режиму терапії, і це є складною проблемою, і нам над цим треба працювати всім, і лікарям, і вам, як пацієнтам, своїми же колегами, тобто пояснювати. І досягнення нульової кількості кровотеч при профілактичному лікуванні можливо у багатьох пацієнтів, але все-таки, на жаль, не в більшості з них. І розуміння таке недостатньої відповіді на терапію, воно все-таки диктує нам таку індивідуалізацію лікування. Тому що в одних хворих фактор довше тривається, в інших менше тривається, тому це все-таки індивідуалізація терапії, все-таки вона залишиться на майбутньому. Я хочу вам дати дані такі всесвітні організації, які були, це ще ті роки, коли давали такий звіт. Да? Хочу звернути тут тільки на те увагу, що кількість фактору 8 все-таки стала трошки більшою. Бачите, була 0,53, стала 1,13. Але все-таки забезпечення 8 факторів, по даним Всесвітньої федерації гемофілії, ви бачите, тут всі країни приведені, да?
І бачите, Україна, от таким синім введена, тобто ми дуже-дуже скромно ще виглядаємо. По порівнянню навіть, бачите, Венгрія, Греція, Німеччина, Франція, ці країни всі ну, значно у них забезпечення зовсім інше. Так само і те, що стосується 9-го фактору, також, бачите, ну тут по-різному забезпечення, але все-таки Чеська Республіка, от Естонія, бачите, у них все рівно ну, значно краще. Але не можна сказати, що у нас гірше всіх, бо є у кого ж ще менше забезпеченість. Бачите, да, от Арменія, да, Молдавія, ну є країни, які, тобто Україна все-таки не така сама, ну, бідна країна, забезпечена не дуже добре, але просто є ще країни. Ну, це нам не повинно нам ставати для нас, да, ми повинні орієнтуватися на те, що краще, а не на те, що у нас ще хтось гірший є. І ще хочу показати вам от, часто хворих, які мають профілактичне лікування все-таки наприклад, в різних країнах, як ви побачите, да? Тут Голландія приведена, Британія, Латвія, бачите, яка частка хворих, от таким жовтим це діти, а синім це дорослі. Також видно, що профілактика в Україні значно менше отримує людей, чи повинно. То так від тіля виповзають ті гроші, що повинно бути навіть 4 рази більше, ніж ті 300 мільйонів. Ну, так, якби навіть по таким даним. І частка пацієнтів, які отримують плазменний рекомбінантний фактор, да, вона також в світі різна. В більш таких багатих країнах, цивілізованих, як ви бачите, рекомбінантний, бачите, превалює. От Австралія, от в Австрії ви були, да, там в основному рекомбінантний. І плазмовий, але плазмовий все рівно є, але його менше. А що стосується України, бачите, то у нас більша частка все-таки плазмового фактору і трошки рекомбінантного. Ну, от сірий це плазмовий, то рекомбінантний. Ну, ще хочу 2 слова, я вже вас утомила, мабуть, да? Ви вже цей слайд бачили. Я вважаю, що це дуже і дуже важлива інформація про пацієнтів. Причому, чим вона буде повніша і досконаліша, тим швидше ми прийдемо до кращого забезпечення. Розумієте, якщо ми будемо топтатися на місці, щось бояться, щось там, то персональні дані, то ще щось, це все смішно, розумієте? Всі країни мають реєстри, всі. Ці реєстри бувають різні, там є державний реєстр, є змішаний, є пацієнтський реєстр, є лікарняні реєстри, але є країни, які мають досвід змішаних реєстрів, де є і лікарня, і пацієнти, і держава. І оце, звичайно, того, що всі вони заходять кожен в свою частину. І це дуже добре, тому що тоді легше все тут прорахувати і легше доказати всім, що нам скільки треба, не 300 мільйонів, сказати, а чого вам мільярд треба, відкуди ви взяли сюди? А ми показуємо, що нас, от дивіться, скільки хворих, скільки треба, і ми з вами маємо що показати. Розумієте, гемофілія – це саме така програма в світі, мені здається, вона саме така показова. Якщо хворі забезпечені, досить от на тому рівні, як треба, вони не інвалідизуються. Це доказано вже всіма. Розумієте? І це соціально зовсім інша якість життя у цих людей. Тому що гемофілія, ну що це за? Це не інваліди люди, да? Вони нормальні, вони повноцінні члени суспільства. Розумієте? Вони можуть працювати, вони приносять пользу. Тому у всіх країнах ця програма є. У всіх країнах є державна програма. Ніхто сам не бігає, не купує ліки, тому що це неможливо, це дорогі досить ліки. Тому я вважаю, що таке створення реєстру – це дуже важлива така частина. Ми от коли почали збирати ті дані, то зробили таку анкету, яку заповнювали батьки, звичайно, погоджувались, вони там все дивилися, відповідали на різні питання. В одній частині пацієнти оформлювали, іншу частину заповнювали лікарі, то що стосується там, ну, самого медичної частини. От. І ну, тут, на жаль, в мене ще не оновлена кількість, от так у нас от виглядало, да, як ми збирали просто електронні дані, і ви бачите, тут кожна область, і в кожній області у нас вказано, яка кількість хворих, і по діагнозам гемофілія А, Б, хвороба Вілібранда, і навіть які, важка, легка. Ну, от так, з такого ми починали. А зараз ми, завдяки тому, що от благодаря Саші і його цій праці вже 1,5 року, ми вже можемо аналізувати на другому рівні, розумієте? І тут ми вже можемо дивитися по областям, розподіл пацієнтів. І ми можемо по такому аналізу дуже легко побачити, що, наприклад, є області, в яких погано виявляється гемофілія. Тому що, наприклад, Вінницька область
кількість людей і проживання населення по відношенню до пацієнтів. І Харківська область, яка значно більше по населенню. А чого у них менше гемофіліків? Значить, ми бачимо там проблему, значить, нам треба там працювати. І вам, і нам. Того, що є невиявлені, значить, розумієте? Тобто це вже така, розумієте, і багато, і тепер це ж виглядає зовсім по-іншому. Ми можемо це бачити, розподіл по діагнозам взяти, скільки у нас, яких там відсотків, да, з цих цифр. Можемо на наявність інгібітора виявити. Тобто ми можемо різні робити такі, різну можемо інформацію від тіла брати. І цей реєстр, ми дуже хочемо, щоб він працював весь час, щоб туди вносилась інформація. Вона може вносити і пацієнтами, і лікарями. Розумієте, щоб це був живий механізм, яким можна було працювати. Ми, наприклад, з 2016 року ми почали з цією програмою по виявленню інгібітора в Охмадиті працювати. Ми трошки, було багато зусиль для того прикладено. І були такі і механізми, коли нам плазму заморожену доставляли по-різному, тому що не всі люди можуть приїхати, не у всіх є гроші. І ми з того все-таки, я хочу вам показати, що за цей час все-таки ми за роки, коли ми починали, було 26 інгібіторних хворих. От тільки незмінний лишився Б, слава Богу, один тільки він, але ви бачите, що завдяки програмі вдвічі збільшилась кількість інгібіторних. Це тільки відточок, це я вам даю дані тільки по дітях. Вдвічі кількість їх. І ми ще запровадили в минулому році, до нас приїжджав, і були у нас і хворі були, і були лікарі інші, УЗДГ. Ми започаткували, ви дуже довго чекали професора Мартінолі з Італії, він така всесвітня величина, про ультразвукову діагностику раннього ураження суглобів. І хто у нас був, ви знаєте, що ми діточкам дивимося суглоби. І це на самому разі, у нас є апарат, і дуже чутливий датчик з якою дуже високою точністю, який може визначити повністю всю поверхню, не тільки те, що Андрій Степанович розказав, що ми бачимо навіть саму поверхню, саму цю оболочку, яка покриває сустав. І це дуже важливо, тому що коли професор Мартінолі дивився наших діток, і мами вважали, що вони досить, роблять препарат, що це все хорошо, все нормально, діти ходять, не особо не жалуються, немає таких суглобів. Але коли він подивився, він тоді каже мені, а скажіть, будь ласка, от хлопчик, все, він нормальний, а скільки у нього профілактика? Вони видно, що вони економлять, йому треба все-таки більшу дозу вводити, того, що у нього вже є 16 років, такі ураження вже суглобів, вони ще не значні, але з часом вони перейдуть в значні. Тому це от такий, знаєте, ми таку робимо паралель, тому що все-таки оцей, суглоби – це сама важлива частина, яку треба у гемофіліків зберігати. Кровотечі, звичайно, від них нікуди не дінеться, і ми завжди будемо готові їх ліквідувати, але на довгострокове життя все-таки це моя мрія – залишити хірургів без роботи. От, щоб всі діточки були нормальні. І дякую вам за увагу. Якщо є питання, вибачайте, що довго. Запитання? Який механізм дії для смертності? Який механізм дії? Дивіться, це не фактор, звичайно, да? Це зовсім він на декілька годин підвищує викид фактору Вілібранда і 8-го фактору з ендотеліальних клітин. Таким чином, наприклад, якщо у хворого там 5%, наприклад, 8-го фактору, при введенні, це як гормон, розумієте, це не той препарат, який він зовсім іншої дії. Але за рахунок того, що викидаються до декілька годин, оці з клітин викидаються і 8-й фактор, і фактор Вілібранда, підвищується значно рівень 8-го фактору. Він прям до 40, 50, і ви за оці 3-4 години може навіть зупинитися кровотеча. Він, звичайно, це не той препарат, який ми про нього повинні мріяти, але він може у нас теж бути в резерві, тому що використати його можна, 2 введення можна, 3 зробити максимум, через 3-4 години. Але якщо це не допомагає, тоді все рівно йде фактор. Розумієте? Тобто він не заміняє фактор, ні. Але інколи він дуже допомагає, коли такі, це, як би я сказала, в легких, простих ситуаціях.
його все-таки, і це стосується тільки легкої форми гемофілії або хвороби Вілібранта першого типу. Якщо інші хворі, там більш важкі кровотечі і його якби нема сенсу використовувати. І мало того, він може використовуватись більш дорослим, тому що до 3 років його все-таки не рекомендують використовувати. Він трошки викликає за рахунок, він як гормон, він за рахунок цього викликає трошки такий набряк тканин. І у діточок маленьких його до 3 років не рекомендують використовувати. А у дорослих можуть. Як часто можна застосовувати цей препарат? Який? Викидує з клітин цих факторів. Він використовується, дивіться, він, наприклад, використовується тоді, коли мається, наприклад, легка форма гемофілії або Вілібрант першого типу. Жінки це часто бувають, да, у період місячний, перший день, який буває саме такий критичний, бо його використовують 2-3 рази. Все, 2-3 введення через 3-4 години. Якщо, тому що він триває, оце підйом оцей його, триває 3 години. Якщо він не допомагає, далі треба використовувати фактор. А який час потрібно почекати, щоб знову можна виводити? 4 години. 4 години. Перші 3, а Да. потім місяць. Ні. Ви маєте на увазі взагалі? Так. Можна потім також використовувати. Це не через місяць. Через який час саме? Можна використовувати його. Нема такого. Обмеження немає такого. Ну, можна там кожен день там, або через. Ні, його не треба. Він, розумієте, якщо він допомагає зразу. 2-3 рази ви ввели, він має зупинити кровотечу. Якщо він цього не зробив, все одно треба вводити фактор. По часу, якщо ви використали його в 1 місяць, в 2 місяць, в 3 місяць, немає ніяких протипоказів. Можна. Але він трошки може, знаєте, це набряк. І от пацієнти інколи кажуть, що є такі, як, знаєте, як такий якийсь отек такий, от вони чувствують це, вони це, звертають на це увагу. На увазі відновлення факторів в ендотеріальних клітинах. Так, ендотеріально, вони якби викид, це як такий викид. І все. І далі, потім вони ж знову в організмі ж. Ви ж розумієте, що гемофілія це не зовсім відсутність фактору. Він є, але його мало просто. Тому. Не чую. Міні-рід. Так. Якщо він в формі скреля, і дитини важка форма, але дуже часто носові, можна його використовувати прям? Його можна використовувати в формі спрея, але допомагає? Я не ризикнула ще попробувати, мені його тільки привезли ще. Ви розумієте, якщо це Вілібрант першого або Ні, це гемофілія класична. гемофілія, легка форма. Тяжка. Тяжка. В тяжкій формі, я чесно скажу вам, я не впевнена, що він буде працювати, і є в тому сенс. Розумієте, тому що підвищиться на 3-4 години, а потім що? Розумієте, все рівно тяжка форма, це навіть не треба втрачати час. При тяжкій формі, це стосується тільки легкої все-таки форми гемофілії і хвороби Вілібранта першого типу. Тому що всі останні хвороби, вони більш дають складні. Для чого нам втрачати час і мати кровотечу? Розумієте? Якщо тяжка форма, все треба фактор робити. А наприклад, якщо пробить зона Кісельбаха, так? Це Мгм. перетинка. Важка Так, форма так. так у нас, але якщо це зона Кісельбаха, її можна зупинити гемостатичною губкою. Можна. Так. І можна десмопресин туди, так? Але він визиває набряк. Чи не буде тут набряку? Він не тільки тут визиває набряк, він взагалі Тобто, він викликає порушення трошки каліообміну. І він взагалі всі клітини якби. Не треба експериментувати. Так, я б чесно скажу, з важкими хворими я б взагалі цей експеримент не робила. Це тільки легкі А форми. якщо його виєднувати, перепрошую, з фактором, немало достатньої кількості, наприклад, треба 2,5 тисячі, а не 500. Експеримент. Можете такий експеримент зробити, але сенсу в тому сенс невеликий, розумієте? Не дасть ніякого. Він дасть, я ж кажу, 3 години дасть. Ви можете ввести, ви більше 3 введень його не зробите. У вас почнуться отеки, затримка жидкості. Для чого це вам треба? Ви можете тоді отримати порушення зі сторони серця і нирки. Це ризиковано. Я не радила, щоб це було довго, розумієте?
Нам треба знати, за що боротися. Нам треба боротися за те, щоб збільшити нам все-таки фінансування і щоб у нас був доступ до всіх ліків. І не тільки до факторів, а бачите, зараз нові препарати з'являються. Да? У нас от лікар була, я вже вибачаюсь, так 2 слова вам скажу, їздила, ну так ми виграли, там писали всякі там доповіді і відповідали на різні питання. І вона у нас виграла таке навчання на неділю в Единбурзі. Це Шотландія, да, така цивілізована країна. І оці всі, значить, Англія, Велика Британія, Шотландія, Ірландія, якби вони як одне працюють. І вона поїхала туди, вона була в клініці неділю. І там вона каже, я побачила, каже, вони такі всі довольні, тому що вони вже 2 роки мають хемлібру. І всі діти, от всі англійські, шотландські, ірландці, сидять на хемлібрі. І вона каже, вони такі щасливі і вони не вірять в те, що у них наскільки зменшилась частота кровотеч, які взагалі бувають у цих дітей, крововиливів. Тобто вони кажуть, ми все-таки 2 роки. І всі тотально знаходяться на цьому лікуванні. І лікарі, вона приїхала туди просто в такому, знаєте, в такій ейфорії. І я кажу, що все-таки ми повинні, як лікарі, і ви, як пацієнти, в місті, ви повинні все-таки настоювати на тому, щоб в міністерстві з'являються нові ліки, якщо вони хороші, якщо вони безпечні, якщо вони ефективні, ми все-таки повинні їх вводити в наші програми, того, що якщо правильно фармакоекономічно підрахувати, то ще неізвісно, що буде дешевше. Так дорого, але якщо кровотечі, по-перше, це якість життя, ризик весь час, да? І все рівно нічого не дешево. Що дешево? Все дорого. Тому тут, от такий у нас був, буквально вона їздила в кінці року і дуже була така, вражена, тобто така аж заздріч трошки, да? Я думаю, що ми з вами не гірші, ніж англійці, да? Просто нам всім трошки треба бути прискіпливими, відповідальними. І такими, знаєте, таки слухати один одного чуть, слухати, балакати, все то вирішувати. Лишній раз, якщо лікар каже, от, Свята, треба їхати на інгібітор, значить батьки що повинні зробити? Купити квиток і поїхати визначити той інгібітор. Все. Якщо буде можливість, наприклад, є фірми, є можливості, вони привезуть плазму ту заморожену, ми її дослідимо, але ми рано виявимо інгібітор, ми не запустимо це, і ми перейдемо на інші препарати, і ми збавимо дитину від багатьох проблем, не тільки в дитинстві, але й в майбутньому. Розумієте? Тому все-таки, так само, як і лікарі повинні хворих теж слухати, тому що інколи хворі скажуть нам такі речі, які ми з вами просто не можемо знати. Свої відчуття, це також має значення. Тому, мені здається, може вже зміняться в нашій країні часи, коли всі почнуть один одного чути, допомагати і більш дружно йти, не скандалами, не з якимсь хайпом. Отак правильно ви зробили. Організація, ви в місті все це зробили. Да? І це має сенс. І, мені здається, разом краще, ніж по окремості. І більше і швидше ми доб'ємося свого, розумієте? А результат дуже, в нас же ціль проста, ми ж ніяких цілі не ставимо. Ми ставимо ціль просту. Ми ставимо ціль, от я чесно кажу, я надіюсь, що через 20 років хлопці з гемофілією будуть краще виглядати, ніж ті хлопці, які сидять тут зараз, які не мали вони тоді ліків. Розумієте? І це ми, як дорослі люди, які тим паче це пройшли, ми повинні це дуже добре усвідомлювати. І прикласти всі зусилля, щоб ми все-таки прийшли до кращого життя в нашій країні швидше.